Календарна весна на Черкащину прийшла разом із великою водою. Понад сотня домогосподарств у селі Свидівок уже постраждали від підтоплення. Місцями ґрунтові води залили підвали та погреби. Вода стоїть навіть на городах. Причину такої ситуації місцеві жителі вбачають у забрудненні дренажної системи. Обласний водогосп, на балансі якого перебуває канал, не розчищав його 30 років. Уже більше тижня погріб у дворі пані Тетяни нагадує ставок. Жінка каже, минулого року води у погребі стояло по пояс. Зараз вже сантиметрів 20 набігло. Але відлига тільки почалась. Це вже під поверхи пішло, а це не зірвався. А городу не поховали всю? Не затопило? Ні. Поки ні. Поки в тому році вже носили. Вони ж підняті на ступеньках. Чи це на кирпичах, але воно, бачите. Від підтоплення в селі вже постраждало більше 100 дворів. У сільраді розповідають, минулоріч вода накоїла лиха у 300 домоволодіннях. Тоді районні чиновники навіть оголосили у Свидівку надзвичайну ситуацію. Обіцяли почистити дренажну канаву. Однак село знову у воді, а система водовідведення і досі у занедбаному стані. Вони не вважають, що це надзвичайна ситуація, не вважають, бо це дворів мало натоплено. Але я вам кажу, 40 років не чищені ці канави, 40 років, розумієте? Дренажна канава перебуває на балансі обласного водгоспу. За нормативами її мають чистити щонайменше раз на 8 років. Після минулорічного потопу Свидівок просив передати гідросистему на баланс села. Водгосп відмовив. Проте для належного утримання дренажної системи у регіонального офісу водних ресурсів грошей немає. Хоча там запевняють, не раз просили профільне міністерство профінансувати розчистку каналу. От ми звертаємося, да, з листами про виділення коштів, але кошти не виділялися. Тому саме лівобережне управління водних ресурсів не має можливості, не має його коштів для того, щоб цю роботу виконати. Від безвиході сільрада Свидівка самотужки профінансувала виготовлення проєктної документації на розчищення 24 кілометрів дренажного каналу. Виділили майже 300 тисяч гривень. Проєкт вже навіть пройшов експертизу. З цими документами водгосп знову проситиме кошти у міністерства. За кошторисом на роботи потрібно понад 13 мільйонів гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область.